Добрий вечір, дорогі телеглядачі та радіослухачі. В ефірі «Лот наживо» Вакуленко, що на боці правди, на вашому боці. Ми продовжуємо цей інформаційний день разом з вами. І вже традиційно о 20.00 стартує наш майже годинний гостєвий блок у прямому ефірі телеканал «Лот» та «Радіо Пульс», до якого ми вас закликаємо доєднуйтесь. У будь-яку хвилину ви можете нам зателефонувати за номером 050 210 08 98 або написати нам на нашу сторінку Facebook Live «Лот». Лайв знайти нас дуже легко, ми відкриті для спілкування та діалогу. Ви можете як ставити запитання нашим гостям у студії, так і писати про ті проблеми, які хвилюють саме вас. Ми будемо намагатися знайти людину, яка зможе відповісти на ваше запитання. Ну а цей гостєвий блок ми вже, як анонсували, розпочинаємо з розмови про Сєвєродонецьку. У нас у студії Олена Ніжельська, депутат Сєвєродонецької міської ради. Олена, добрий вечір. Добрий вечір. Хотіли поговорити і про справи Сєвєродонецької, але спочатку хотіли поговорити і про свято. Сьогодні в Сєвєродонецьку пройшов День Європи, так гучно його відсвяткували, ви також були там і присутні. Наскільки зараз для Сєвєродонецька от таке свято має право на життя? Так, сьогодні я справді була присутня на святкуванні Дня Європи, яке відбулося на площі Перемоги. І піднялось підняття прапорів України та Європейського Союзу. Це традиційний день. Кожну третю суботу травня відзначається в Україні День Європи. Але сьогоднішній день він такий вийшов унікальний, оскільки саме сьогодні довгоочікуваний безвіз для України був підписаний. Так що сьогодні це було таке подвійне свято. Але для того, щоб в Україні була побудована Європа справжня, це ще багато-багато роботи. Оскільки Європа – це не географія, це, скоріш, стандарти, до яких ми всі прагнемо. І я не можу сьогодні не згадати людей, які в 2013 році вийшли на Євромайдан, саме для того, щоб відстояти європейські цінності. І сьогоднішнє свято у Сєвєродонецьку, воно більш ніж доречно, оскільки воно демонструє, що цей шлях вірний і що зміни курсу не буде ніколи. От про європейські цінності і там рівень життя, так, коли згадується, а завжди там кажуть про дороги, так, які є досить гарні в Європі, і тут є інша ситуація, в тому числі і в Сєвєродонецьку. Це не тільки проблема нашого міста, так, багато ми по області про це кажемо, але тут начебто обіцяли вже з травня змінити ситуацію, фінансування, начебто от вже в травні мало бути. Зараз чи розпочалися якісь роботи? Наскільки я розумію, що терміни знову переносяться, на жаль, тепер звучить червень. Тепер звучить червень, і ситуація з дорогами, вона насправді жахлива. Я сьогодні була присутня на засіданні Ради директорів, і там серед багатьох пропозицій лунали досить такі слушні пропозиції, вони стосувалися того, що має бути створена комісія, яка проконтролює якість дорог. І було рекомендовано юридичному департаменту Сєвєродонецької міської ради розпочати роботу по тому, щоб гарантійні обов'язки тих підрядників, які виконували ремонтні роботи, і ті роботи не відповідають, як ми всі бачимо, заявленим вимогам, і вони дуже-дуже далеко від європейських стандартів, і щоб ці гарантійні зобов'язання були виконані в повному обсязі за рахунок самих підрядників. Також багато дуже сьогодні говорили про ті стандарти, яким мають відповідати підприємства, фірми, які отримують від міста за рахунок місцевого бюджету підряди на виконання таких робіт. Оскільки сьогодні лунало, що часто це були фірми, які просто зникають, і потім навіть нікому місто не може пред'явити свої вимоги по виправленню ситуації, яка склалася. В 2016 році близько 11 мільйонів було витрачено на ремонт доріг, і, на жаль, сєвєродончани не відчули зовсім цього покращення.
Також та комісія, про яку ви казали, вона буде складатися з кого? З депутатів, з громадських активістів, з людей, які, можливо, там розуміються на тому, як технологія правильно вкладання того ж асфальту? Ви абсолютно праві. Ця комісія може бути ефективною лише в тому випадку, коли в ній будуть представлені саме представники всіх зацікавлених сторін. Всі ті, кого ви перелічили, я б ще додала, що в ній обов'язково мають бути водії, які їздять по нашим дорогам. А зараз про комісію з депутатів ми кажемо вже, напевно, на перший місяць. Сергій Самарський у цій студії казав про те, що є такий намір, ініціатива створити групу, аби подивитися, там, коли ще були відео, там, коли просто ногою людина притоптувала ту яму і писала про те, що вже її немає, того асфальту. Тоді про це розмова розпочиналася, але, там, от, як кажуть, вісени не там, тобто немає зараз якоїсь комісії, яка б слідкувала за цим. Вона не формалізована, але по факту, то в рамках своєї депутатської діяльності досить багато депутатів фіксують ці випадки, але формалізована комісія, формалізація цієї комісії, вона дозволить побачити всю картину в повному обсязі і зрозуміти взагалі масштаб проблеми. І більш того, я завжди про це кажу, дуже важливо, щоб були визначені прозорі пріоритети періодичності цих ремонтів. Ну, ось, наприклад, мені здається, що в першу чергу мають бути відремонтовані ті дороги, по яким у нас налагоджений тролейбусний рух. Оскільки і так небагато в Сєвєродонецьку тролейбусів, і вони також вбиваються на цих жахливих дорогах. І, можливо, це мають бути інші пріоритети, але це має бути абсолютно прозоро. Всі розуміють, що за один рік неможливо вирішити купу проблем з дорогами, які накопичувалися досить великий термін. Але має бути розуміння, що в цьому році ми робимо це, в наступному році ми ремонтуємо план, наступні. Так, і це має бути не однорічний план, це має бути таке середньострокове планування, років на 5, мені здається. Це така своєрідна стратегія, так, якщо стратегія. Я розумію, але вона, напевно, має бути підтверджена, проголосована і депутатським корпусом. Звичайно. Наскільки є готовність підтримати отаку довгострокову стратегію і зробити все відкритим і прозорим? В стратегічному плануванні дуже важливо, щоб усі зацікавлені особи підключилися не на стадії голосування за цю стратегію, а на стадії її розробки. І, можливо, коли люди сядуть обговорювати нагальні питання, і більш того, це має бути не тільки депутатський корпус. Чим більше людей, різних людей буде долучено до цього процесу, тим більший ефект від цього буде. І тоді, коли люди спільно напрацюють якісь заходи, ідеї, стратегічні цілі, проекти, які мають сприяти досягненню цих цілей, тільки тоді ця стратегія буде проголосована і вона буде сприйнята і депутатським корпусом, і суспільством. Зараз, повертаючись до комісії, якась формалізована має бути, коли? Є якісь терміни, до якого числа мають її створити? Там, до початку робіт там, на дорогах? Чи якось до чогось прив'язано? Сьогодні підприємці запропонували розглянути це питання на найближчій сесії міської ради. І для створення такої комісії навіть не потрібен проєкт рішення, це може бути протокольне рішення, яке може бути вирішено, і я вважаю, що воно буде вирішено саме 18 травня, оскільки я не знаю в Сєвєродонецьку людей, які б сказали, що немає такої проблеми, як проблема з дорогами. І той, хто не підтримує таке рішення, мені здається, що таких людей просто не буде. Я зараз кажу, що про фінансування, в бюджеті на цей рік воно було закладено, так? Але так. Терміни завжди пересуваються ким? Це підрядник їх пересуває, це міська рада як замовник їх пересуває, чи спочатку в бюджеті це не було там записано, що от в травні розпочинаємо і це має бути так? Спочатку гроші були закладені в бюджеті на здійснення капітального ремонту доріг. І, навіть капітально, не ямкового. Так, не ямкового. Мова йде саме. Я хотіла сказати, що це дві різновидності ремонтів. Те, що про що ви казали, коли люди там трамбували чуть ли не вручну, це був саме ямковий ремонт, а мова йде про капітальний. І начебто існує проблема, пов'язана з вибором підрядчиків. Можливо,
обжегшись на молоке, тепер дують на воду, і, можливо, це призведе до того, що новий підрядник, який буде обраний, буде більш відповідальний і більш таким, який більш задовольнить потреби. Але тут треба тримати руку на пульсі і не пропустити той момент, коли доцільно робити ці ремонти. Оскільки ми всі спостерігали грудневі, січневі ремонти доріг, я також це фіксувала, викладала. Мені розповідали про це, що технологія холодного асфальту, вона дозволяється і в зимові місяці. Проте я там їжджу, і я бачу, що там, де використовувалась той метод, він абсолютно не спрацював. От ці фіксації, які від вас просто там люди також викладали, вони якось допомагають, хоча б якесь провадження кримінальне, чи хоч щось, якесь розслідування по факту неякісного от ремонту доріг, хоч щось зараз зроблено? От аналіз договорів, які укладені були між розпорядником бюджетних коштів та виконавцем робіт, він прямо передбачає здійснення гарантійного ремонту у випадку неякісного виконання робіт. І для цього навіть не потрібно на цій стадії якийсь вплив правоохоронних органів, досить того, що те, що я казала, юридичний департамент підготує звернення, підготує вимоги про те, що такий гарантійний ремонт має відбутися. І тільки в тому випадку, коли підрядник відмовиться виконати такі роботи, тоді вже буде голос правоохоронних органів. Але мені здається, що репутація підрядників для них щось таке значить. І вони зроблять все, щоб їх не склоняв кожен водій, який їде по Сєвєродонецьким дорогам. А я хочу нагадати нашим телеглядачам і радіослухачам про те, що ми працюємо у прямому ефірі, тож у будь-який момент ви також можете долучитися до наших обговорень, телефонуйте до нас у студію за номером 050-210-08-98 і ставте свої запитання або розповідайте про ті проблеми, які хвилюють саме вас. Також можете писати нам на нашу сторінку Facebook Live, Lot Live, говоримо ми про Сєвєродонецьк. І говорячи про комунальні підприємства, які також підпорядковуються, так і дороги їм, не можемо не згадати про балансову комісію, засідання якої розпочалося так декілька тижнів тому. Так, вже було декілька засідань, вже заслухали представників деяких комунальних підприємств. Зараз які у вас враження від таких звітів? Так, саме так. На минулому тижні почалась активна робота балансової комісії, яка розглядає діяльність комунальних підприємств за 16-й рік. І я не є членом балансової комісії, але в якості депутата міської ради я була присутня практично на всіх засіданнях цієї балансової комісії. І я хочу сказати, що комісії проходять у відкритий спосіб, і будь-який мешканець міста, який цікавиться цією темою, може бути присутнім на цих засіданнях. Враження досить важке. Тільки при мені було признано незадовільною робота двох комунальних підприємств. Насправді їх більше, але це саме ті, де я була присутня. Це управління житлово-комунального господарства. Господарство, робота цієї структури за 16-й рік була визнана членами комісії незадовільною. І сьогодні також робота Сєвєродонецького тролейбусного управління, на жаль, також визнана незадовільною. Але я хочу сказати, що стосується саме тролейбусного управління, то це ніяким чином не стосується роботи колективу. Оцінювалися лише балансові показники. Якщо в минулому році… Це прибуток, так? Так, прибуток. В минулому році біля 8 мільйонів був прибуток. Цього року майже 7 мільйонів збиток. І оскільки, наприклад, минулого року балансова комісія надавала свої пропозиції керівництву підприємства, і серед інших була, наприклад, пропозиція все-таки налагодити облік пасажиропотоку, і, на жаль, за рік цього не було зроблено. А облік пасажиропотоків – це розмір компенсації з бюджету
перевезень пільгових пасажирів. Досить велику частку перевезень складають саме перевезення пільгових пасажирів. З минулого року це навантаження на місцевий бюджет, до цього це була компенсація з державного бюджету. Було запропоновано вивчити досвід інших українських міст, той же європейський досвід, по впровадженню і електронних квитків, і приладів обліку пасажирів. Пройшов рік, і в цій тематиці, на жаль, нічого не було зроблено. Також було досить багато питань, ставили члени балансової комісії, які пов'язані з передачею майна з підприємства іншим підприємствам. Було поставлене ключове питання, чи потрібна фінансова підтримка Сєвєродонецькому тролейбусному управлінню в тому вигляді, як вона здійснюється зараз, у вигляді фінансування з бюджету програмного, а не компенсації саме перевезення пільгових пасажирів. І я думаю, що депутатська комісія, яка займається питаннями транспорту, вона на черговому своєму засіданні ще раз підніме питання, пов'язані з правильним обліком пасажирів. Колись ми просто силами громадськості провели перерахунок пасажиропотоку в маршрутних таксі. Це була велика робота, але це було просто здійснено просто громадянами міста. І я думаю, що для того, щоб оптимізувати витрати на підприємство, зробити адекватний перерахунок пасажиропотоку, це повністю під силу місту. Це вже буде вирішуватися містом чи тролейбусним управлінням? Чи просто якщо комісія вирішить, то тролейбуси будуть якось це регулювати і рахувати? У нас є транспортний відділ в структурі виконавчого комітету Сєвєродонецької міської ради, якому і було рекомендовано проаналізувати наявний досвід з метою адаптації кращих практик в місті Сєвєродонецьку. Я думаю, що це буде консолідоване рішення, оскільки я взагалі проти тих рішень, які просто нав'язуються. Це рішення має бути сприйнято і сєвєродончанами, і представниками тролейбусного управління. А про балансову комісію. Два підприємства, які ви точно знаєте, так було, робота визнана незадовільною. А після чого, що має бути? Тобто це зміна керівництва, це якісь санкції? Чи які надалі мають бути кроки для того, щоб ситуація якось змінювалася? Це не тягне за собою якихось прямих кроків. Наприклад, якщо робота підприємства визнана незадовільною, це не тягне автоматичного переривання контракту з керівником. Але це підстава для висновків, що щось на підприємстві не так, і це підстава для аналізу, що саме треба зробити для того, щоб такі випадки не відбувалися. Це мова йде і про структурний аналіз, і про аналіз функціоналу, який здійснюють ці підприємства. Засідання балансової комісії продовжується, і я як депутат я буду наполягати, щоб звіти комунальних підприємств вони були опубліковані для широкого загалу, щоб кожен мешканець міста міг побачити, як працюють комунальні підприємства, які в першу чергу мають задовільняти потреби мешканців міста. Вони будуть частіше, можливо, а не раз на рік. Адже тож керівництво в комунальних підприємствах, тому що тролейбусне управління, воно змінюється. І зараз же тоді людина, яка зараз керує, має відповідати за те, що зробили до нього, якось, якщо ми беремо рік. Мені здається, що дуже важливо, щоб незалежно від прізвища керівника система працювала ефективно. А для цього по кожному комунальному підприємству мають бути розроблені показники ефективності, мають бути розроблені чіткі критерії, які не прив'язані к особистим уподобанням керівника чи особистим уподобанням, наприклад, політичних сил, які стоять за цими керівниками. І прозорі критерії, які зрозуміли кожному мешканцю міста. Якщо це стосується житлово-комунального господарства, то це якісно відремонтовані криші і зменшення жалоб. Якщо це стосується тих же доріг, то це можна і візуальний огляд, і знов скорочення жалоб від мешканців.
І я так розумію, що лише цей шлях, а на додаток ще, у мене така чітка позиція, що керівників комунальних підприємств місто має обирати виключно на конкурсних засадах. Зараз прийнято казати, що про кадровий голод, але Сєвєродонецьк завжди пишався своїм інтелектуальним потенціалом. І я ніколи в житті не повірю, що місто, в якому 120 тисяч мешканців, а яке зараз ще підсилено людьми, які вимушені були до нас переїхати, не зможе знайти якісних керівників, які зможуть управляти комунальною власністю. Тобто, на мій погляд, що майбутнє саме за прозорими конкурсами по обранню комунальних підприємств, керівників комунальних підприємств. І цим шляхом ідуть досить багато міст в Україні, і я сподіваюся, що Сєвєродонецьк також піде по цьому шляху. І зараз, якщо говорити про балансові комісії, вони ще тривають, тобто можна десь побачити, заслухати, кого будуть на от кожного дня. Є якийсь там розклад, щоб люди знали, ну, якщо є скарги до певного підприємства комунального, коли прийти і коли можна це висловити? І чи можна висловити там на цьому засіданні якісь свої претензії? Так, графік проведення комісії, мені здається, опублікований на сайті Сєвєродонецької міської ради. Я ще раз перевірю, якщо ця інформація не опублікована, то вона буквально завтра вона буде опублікована. І так, будь-яка людина може прийти на засідання балансової комісії. Керівник цієї комісії пан Альшанський веде засідання в досить демократичний спосіб, і будь-хто має можливість поставити свої питання керівнику чи фінансистам комунальних підприємств. І практично не було випадків, щоб комусь не дали слово. Комісія триває досить довгий час, і з цього вона складається по факту спочатку з доповіді керівника, потім члени комісії мають можливість поставити питання, і потім питання можуть поставити всі інші присутні. Також на однієї з засідань, де я була присутня, працювала відеокамера, тобто і для журналістів також двері балансової комісії відкриті. Чим більше людей будуть цікавитися цією інформацією і мати доступ до цієї інформації, тим більше шансів, що в нашому житті щось зміниться. Ну, також я хочу нагадати, що будь-хто може зателефонувати до нас у прямому ефірі будь-який момент, поставити своє власне запитання або розповісти про свою проблему. Я нагадаю, наш номер 050-210-08-98. У будь-який момент ви можете долучитися та поставити своє власне запитання. В нас вже є телефонний дзвінок. Добрий вечір, назвіться, звідки ви телефонуєте і ставте своє запитання. Здравствуйте, мене звати Єлена Арінь, я представитель родительского комитета 4-й школы. Я читала на сайте, что был такой проект «Школьная парта». И вот хотелось бы узнать, о какой стадии сейчас этот проект, так как вот мой ребенок учится в 4-й школе во втором классе. И вот у нас парты устарели морально и физически. Дякую за запитання. Дуже дякую за запитання. Мій син також навчається в 4-й школі, і мені дуже близькі ваші питання. Тут у мене така позитивна інформація. На минулій сесії Сєвєродонецької міської ради справді розглядався проєкт «Шкільна парта». Депутати на тій сесії її не затвердили, але прийняли рішення створити робочу групу по доопрацюванню цієї програми. Така робоча група була створена розпорядженням міського голови і пройшло перше засідання. До робочої групи увійшли і представники батьківської спільноти, і депутати, які представляють практично всі фракції, які представлені в Сєвєродонецькій міській раді. Я хочу сказати, що це, мабуть, перший випадок, коли депутати з різних, так сказати, таборів працюють над спільною проблемою. Засідання пройшло, на мій погляд, дуже конструктивно. Ніхто із присутніх не висловив думки про те, що ця програма недоречна. На сьогоднішній день я підготувала уточнююче депутатське звернення на керівника відділу освіти. Зараз кожна школа уточнює свою потребу. Ви, як представниця батьківського комітету, можете звернутися до адміністрації 4-ї школи для того, щоб з'ясувати, наскільки повно збираються ці дані. І
18 травня на сесії Сєвєродонецької міської ради буде знову розглянута ця програма уже з уточненими цифрами. Це кожна школа може надати свої документи, свої цифри? Запит складений таким чином, що кожна школа, підготовлена таблиця, кожна школа заповнює дані по своїй школі, потім робоча група їх консолідує. Це зовсім просто, у нас не так багато шкіл і це не така велика проблема, враховуючи те, що восени минулого року, коли готувалась перша версія програми, саме такий запит було подано і саме такий запит був підготовлений відділом освіти. І всі ці цифри, які використані були в програмі «Шкільна парта», вони були підготовлені саме відділом освіти. Зараз інформація буде уточнена і більш того, робота робочої групи, вона пішла трошки далі, оскільки була поставлена задача перед відділом освіти підготувати таку ж інформацію, що стосується меблів в дитячих садочках. І більш того, мова йшла також про те, що спеціалізовані класи в сєвєродонецьких школах мають отримати спеціалізовані якісні профільні кабінети. Кабінет хімії, фізики, біології. В соціальних мережах депутати висловлювали своє таке побажання, і робоча група розглянула ці побажання. Вони не будуть частиною цієї програми «Шкільна парта», але, можливо, робоча група ця продовжить свою роботу саме вже про удосконалення саме профільної освіти в сєвєродонецьких школах. Дякую за відповіді, дякуємо за запитання. І нагадаю, номер живого ефіру 050-210-08-98. В будь-який момент ви також можете поставити своє власне запитання. І хотілося повернутися і трохи до сесії, яка буде 18 травня. А питань вже декілька ми почули, які мали б розглядатися там. Які будуть ключові питання? І зараз чого від неї очікувати все ж таки? Чи все встигнуть депутати? Для мене, практично, як і на кожній сесії, одне з ключових питань – це зміни до бюджету. Це перерозподіл бюджетних коштів, це завжди таке серйозне запитання, до якого депутати мають підходити дуже відповідально. Потім серед проєктів рішень, які опубліковані на сайті міської ради, є проєкт оновленого регламенту Сєвєродонецької міської ради. Це також дуже важливе питання, оскільки регламент – це той внутрішній документ, який регламентує всі процедури взаємозв'язки в Сєвєродонецькій міській раді. Також, якщо продовжувати тему комунальних підприємств, є проєкт рішення, який передбачає створення наглядових рад на кожному комунальному підприємстві. І мені приємно сказати, що ці проєкти рішень, вони обговорюються, вони були завчасно опубліковані на сайті, і є групи депутатів, які вивчають, які готують якісь альтернативні пропозиції, іде обговорення цих проєктів рішень. Також із того, що цікавить, наприклад, мене, це буде розглядатися, на минулій сесії розглядався проєкт рішення, пов'язаний з програмою реконструкції скверу, який знаходиться за адресою Космонавтів 25. І екосквер. То, що називається екосквер. І прийшла така приємна звістка, що проєкт, пов'язаний з реконструкцією цієї території, став один із переможців конкурсу, який за державні кошти проводився ДФРР. І тепер я очікую на прийняття рішення, пов'язаного зі співфінансуванням з міського бюджету. У нас є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір. Назвіться, звідки ви телефонуєте і ставте своє запитання. Я із Сєвєродонецька. Хочу задати питання пані Ніжельській. Я знаю, що вона одно время займалася міжбольничною касою в Сєвєродонецькій, в больниці. Такие результаты, и никто, и ничего, и нигде не опубликовал. Или закончили вы этот вопрос, или вы еще будете работать? Дякуємо за питання. Дуже дякую за запитання. Так, сфера охорони здоров'я продовжує залишатися серед моїх депутатських зобов'язань. Ми продовжуємо роботу над цими питаннями і на сьогоднішній день, на жаль, робота не завершена і вона продовжується. На сьогоднішній день я не можу порадувати сєвєродончан якоюсь інформацією, що робота управління охорони здоров'я стала більш відкритою.
Інформація про ліки, наявні у лікарнях, вона так і не з'явилась на сайті Сєвєродонецької міської ради. Проте я не можу не відмітити і позитивні суви, такі, які є. Наприклад, управління охорони здоров'я нарешті надало відповіді депутатам. У тому числі нам були надані статистичні дані за останні роки. Робота продовжується. Практично кожного дня мені телефонують і скаржуться на якісь проблеми, пов'язані з охороною здоров'я. У тому числі продовжується іти інформація, що на стаціонарах Сєвєродонецька і зараз збирають кошти з пацієнтів і на ремонт, і на ті ж лампочки, і на інші засоби. І я хочу сказати, більш того, триває на державному рівні реформа первинної ланки охорони здоров'я. На моє питання в поліклініці, де я була не як депутат, а просто як звичайний мешканець, чи можу я вже заключити договір з сімейним лікарем, відповідь мені була така: до нас це ще не дійшло. Ну, я хочу сказати, що воно все рівно в Сєвєродонецьку відбудеться. І, звичайно, я буду тримати всіх в курсі, як воно відбувається. Ось зараз іде програма, яка називається «Доступні ліки». Також дуже-дуже багато виникає питань щодо впровадження цієї програми. І я пропоную всім, у кого є інформація з цього приводу, долучатися до її озвучення і висвітлення. І ще проблеми, я хочу... так, да, проблеми, так, ліками. І, з ліками. І ще я хочу сказати, що була ініційована програма, пов'язана з електронною реєстратурою, з чого і почались ці перші запити. І тут я також можу надати таку позитивну інформацію. Відбулося засідання оновленого складу громадської ради при Сєвєродонецькій міській раді. І серед іншого там був розглянуте питання, пов'язане з впровадженням в Сєвєродонецьку саме такої електронної реєстратури. Проєкт по автоматизації цих процесів був розроблений сєвєродонецькими айтішниками під час першого регіонального хакатону. Багато ми про це говорили. Бачимо, є так позитивні зрушення, просто часу залишилося не дуже багато. А чи такі ж позитивні зрушення і позитивні моменти можуть чекати містян до Дня міста? Залишилося не так багато, але поки змін в місті поки що не побачили. Чи, можливо, ми просто не знаємо про це? Ну, вони відбуваються, але справді не так, мабуть, швидко, як хочеться. Я звертаюсь до представників комунальних підприємств. Я дуже сподіваюся, що місто до свого дня народження підготується і буде виглядати пристойно і красиво. Я сподіваюся, що будуть впроваджені якісь цікаві проєкти, які будуть пов'язані з історією міста. Наприклад, під час однієї з презентацій мені розповіли, що у Вінниці під час дня народження міста у тролейбусах, у трамваях лунають вірші вінницьких поетів. Мені здається, така небюджетна, але цікава ініціатива, яка формує любов до рідного міста, вона може впроваджена бути і в Сєвєродонецьку. На жаль, я не бачила ще якоїсь офіційної програми святкування, але я знову хочу запропонувати сєвєродончанам не чекати якихось офіційних заходів, а робити якісь свої невеличкі ініціативи у своєму дворі, у найближчому сквері, для того, щоб цей день був справжнім таким святом для міста. І з підготовки можу сказати, що готується подання на нових почесних мешканців міста. Тобто якась підготовка відбувається, а конкретика, вона, мабуть, з'явиться трішки пізніше. Ну, будемо чекати вже і конкретики. Дякую, за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Вам дякую. Я нагадаю нашим телеглядачам і радіослухачам, що ми спілкувалися з депутатом Сєвєродонецької міської ради. Олена Ніжельська була у нас в студії.